по наповненню. Так само звернення до центральних органів влади щодо обмеження продажу тютюнових виробів. Про себе номер, на жаль, не знаю. Я думаю, що ми уточнимо для протоколу, але я просив би теж включити родину. Хто за? Включення 2 за, проти 0, утримання 0, рішення прийнято. Тоді прошу затвердити порядок денний в цілому з урахуванням цих двох пропозицій. Хто за? 2 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Так, пропоную на розгляд проєкт рішення Київської міської ради про перейменування вулиці Біломорської у Деснянському районі міста Києва на вулицю Катерини Гандзюк. Відповідно, це рішення було прийнято комісією по культурі. Є згода родичів, набрана дана пропозиція отримала 21 670 голосів. Тому прошу підтримати і напрацювати проєкт до найближчого засідання Київради. Хто за? Підтримати проєкт, ми на увазі її виставити на голосування на найближчу сесію. Хто за? 2 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Виставляється на розгляд, пропоную на розгляд проєкт рішення Київської міської ради щодо перейменування вулиці Іллі Еренбурга в Голосіївському районі міста Києва на вулицю Лілії Лобанової. Даний проєкт рішення був розглянений і підтриманий комісією по культурі. Відповідно, дана пропозиція набрала 6308 голосів, тому пропоную підтримати і відповідно винести на найближче засідання Київської міської ради. Хто за? 2 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Наступне питання – це розгляд проєкту рішення Київської міської ради про присвоєння Борису Джонсону звання почесний громадянин міста Києва. Відповідно, був пан Загуменник, який мав представляти. Заступник керівника апарату? Так, да, заступник керівника. Ну, так як у нас такі трошки критичні умови, то його немає, але є пропозиція підтримати, так як Борис Джонсон вніс вагомий вклад у війну, російсько-українську війну, і активну позицію займав і продовжує займати, незалежно від того, що вже не на посаді, активну позицію в підтримку українського народу, української влади і Києва в тому числі. Був одним із перших світових політиків, хто відвідав Україну незалежно від бомбардувань, тому відповідно до проєкту рішення передбачено відзначення особливих заслуг Бориса Джонсона перед територіальною громадою міста Києва, тому пропоную підтримати і виставити в зал на проєкт рішення. Звернення було підписано двома третинами депутатів, депутатського корпусу, тому я думаю, що точно в унісон з їхнім рішенням було б логічно підтримати цей проєкт рішення. Так, тому ставлю на голосування підтримати проєкт рішення про присвоєння Борису Джонсону звання почесний громадянин міста Києва. Хто за? 2 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Наступне питання – це розгляд проєкту рішення Київської міської ради про звернення Київської міської ради до Верховної Ради України щодо внесення змін до Закону України про судовий збір стосовно перегляду ставок судового збору для органів місцевого самоврядування. Відповідно до доповідачу мав бути заступник міського голови, секретар Київської міської ради Володимир Бондаренко, але так як немає, то коротко зрозуміло, що в зв'язку з військовою агресією проти України є певні динаміки по надходженню до місцевих бюджетів, є велике скорочення, відповідно пропозиція, ну, скажімо, зменшити судовий збір, оскільки дані суми відсотки надмірно обтяжливими для місцевого бюджету. На сьогоднішній день органи місцевого самоврядування позбавлені можливості на належному рівні забезпечувати захист місцеве самоврядування у судовому порядку відповідно до вимог Конституції. Проектом рішення пропонується звернутися до Верховної Ради з проханням переглянути норми закону про судовий збір та звільнити від сплати судового збору чи зменшити його розміри для органів місцевого самоврядування.
ну, слушно, так як це надходить від секретаріату, відповідно розуміють господарські процеси і реальні надходження, прошу підтримати для того, щоб підтримати кияну в тому числі в цьому процесі. Хто за? Два за, проти – нуль, утримались – нуль, рішення прийнято. Наступне питання – це розгляд проєкту рішення Київської міської ради про звернення Київської міської ради до Верховної Ради України щодо необхідності урівняння в правах військовозобов'язаних громадян України, підтримки родин, близькі родичі яких загинули або пропали безвісти під час захисту незалежності та територіальної цілісності України, шляхом внесення відповідних змін до Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Відповідно, ініціатором виступала пані Зубрицька. Так як сьогодні ми не маємо, то в короткій доповіді відповідно звернення до Верховної Ради з пропозицією розглянути доцільність внесення відповідних змін до вище вказаного закону, які передбачають серед підстав звільнення з військової служби військовослужбовців, які проходять військову службу за призивом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призивом осіб із числа резервістів особливий період під час воєнного стану, настання таких сімейних обставин або інших поважних причин у зв'язку з тим, що близькі родичі загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів та із забезпечення національної безпеки та оборони відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій, Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки та оборони відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Ну, по суті, пані Зубрицька, відповідно, як правник, виписала цю історію і пропозиція підтримати дане звернення. Хто за? Два за, проти – ну, утримались – ну, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Розгляд пропозиції щодо нагородження відзнакою Верховної Ради України представників місцевого самоврядування. І, відповідно, наша пропозиція – визначення та надання двох кандидатур із числа депутатів для нагородження. Пропонується надати перевагу кандидатам, які мають вагомі досягнення виконання повноважень в умовах воєнного стану, а також депутатам, які обиралися в представницький орган декілька разів. З нагоди Дня місцевого самоврядування, яке буде відзначено у грудні, пропонуємо порушити клопотання перед головою Верховної Ради щодо нагородження почесною грамотою Бондаренка Володимира Володимировича, заступника міського голови, секретаря Київської міської ради, та щодо нагородження грамотою Верховної Ради України Галайчука Ігоря Васильовича, депутата Київської міської ради 8 та 9 скликань, члена депутатської фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Хто за? Два за, проти – нуль, утримались – нуль, рішення прийнято. Наступне подання проєкту рішення Київської міської ради про затвердження списку лауреатів та присудження премії Київської міської ради за внесок молоді у розвиток місцевого самоврядування. За результатами опрацьованих документів відповідно надано 6 пропозицій. Відповідно, це Скляр Інна Володимирівна 88-го року народження, Кириленко Роман 1996-го року народження, Осипова Поліна 2001-го року народження, Лазуренко Марина 98-го року народження, Кучицька Олена 5 осіб, які відповідно відповідають до вимог, а також громадська організація «Молодь та діти за самоврядування», яка створена в 2010-му році. Я пропоную підтримати цей список з рекомендацією Департаменту суспільних комунікацій провести більш активну роботу щодо існування даної премії серед громадських організацій, а також у випадку відсутності, скажімо, наявних критерій вивести окремо те, що пані Дінара на попередній зустріч на попередній комісії пропонувала. Є організації, які не виокремлені як молодь, і є організації, які вона пропонувала
Волонтерські організації, так. Да. Тобто для уточнення цих моментів до положення. Департаменту суспільних комунікацій, да, напрацювання положення про відзначення волонтерських організацій, які займають активну участь для відзначення їх або внесення в положення. Соціальної політики. І департаменту суспільних соціальної політики, так. Хто за підтримку, ну і надає доручення. Два за, проти – нуль, утримались – нуль. Рішення прийнято. Наступне питання – це розгляд проєкту рішення Київської міської ради про звернення Київської міської ради до Верховної Ради України про необхідність внесення змін до законодавства з метою запровадження заборони видимого розміщення тютюнових та нікотинових виробів у місцях роздрібної торгівлі. Пані Зубрицька теж пропонує даний проєкт звернення. І відповідно до цього звернення Київська міська рада щодо необхідності заборони видимого розміщення пропонує вживати, скажімо так, обмежити ці викладки, тим самим зменшити вплив тютюнових виробів на здоров'я киян. Пропоную підтримати даний проєкт рішення. Хто за? Два за, проти – нуль, утримались – нуль. Рішення прийнято. Наступне питання – це розгляд проєкту рішення Київської міської ради про звернення Київської міської ради до Верховної Ради України щодо внесення змін до деяких законодавчих актів України стосовно сприяння здоровому способу життя дітей та підлітків. Відповідно, даний проєкт рішення передбачає виконання наступних завдань. Це заборонити роздрібний продаж на території України енергетичних напоїв з вмістом алкоголю, встановити обмеження ємкості тари, яка використовується для роздрібного продажу цього продукту на рівні 0,33 літри, обмежити рекламу енергетичних напоїв та на радіо та телебаченні в період 6 ранку до 23.00, заборонити продаж енергетичних напоїв неповнолітнім у дитячих освітніх медичних установах, спортивних спорудах, у місцях проведення культурно-масових заходів, зобов'язання виробників енергетичних напоїв вказувати на упаковці продукту та в його рекламі затвердження щодо вживання енергетичних напоїв неповнолітнім, вагітним жінкам, жінкам, що годують груддю, особам, що страждають серцево-судинними захворюваннями, захворюваннями ендокринної та центральної нервової системи, а також небезпеки вживання енергетичного напою і поєднання з алкоголем. Пропоную підтримати дане звернення. Хто за? Два за, проти – нуль, утримались – нуль, рішення прийнято. Відповідно, у нас ще є два внесених тоді на даному етапі порядок денний вичерпано. Дякую всім учасникам. Першого засідання в об'єкті укриття. Да, всіх вітаю з новим досвідом. Ну і сподіваюся, що наші бомбардування по українській території будуть вже скоро завершені. Ми зможемо працювати в здоровому режимі. Дякую всім. Все буде Україна. Пропоную прийняти за основу другу частину порядку денного. Ми сьогодні трошки в таких військових умовах, але так як рішення кияни не можуть чекати довго, то ми вирішили це зробити в бомбосховищі. Тому пропоную за основу порядок денний з урахуванням, що два питання було включено в першу частину. Хто за? Два за, проти – нуль, утримались – нуль, рішення прийнято. Так, у нас є пропозиція по наповненню другої частини порядку денного. Перше питання – це питання, яке пане Ігоря. Проєкт рішення 1320, який стосується звернення до центральних органів влади щодо обмеження продажу слабоалкогольних напоїв, просив би включити його порядок денний і розглянути, підтриматися. Хто за? Два за, проти, нуль, утримались.